Російські агресори після втечі щоразу залишають після себе не лише розграбовані, зруйновані міста та села, але й купу мінних пасток. Смертоносні сюрпризи можуть бути замасковані під будь-які предмети в різноманітних місцях. Для того, щоб це все прибирати небезпеку, є у нас і поліція, в якої є підрозділи по розмінуванню, і ДСНС, і Збройні сили. Нам єдине, що ми можемо зробити, коли побачили. Побачили, подумки перехрестили, що повезло нам, що ми її побачили першу. І тим самим шляхом, яким до неї підійшли, відійшли в безпечне місце. Взяти участь у тренінгу з мінної безпеки, що організувала громадська організація «Місто розумних», могли всі охочі, сплативши благодійний внесок. Гроші підуть на корм для безпритульних тварин. Сьогодні буде відбуватись перший тренінг з циклу навчань для цивільного населення, для, так би мовити, адаптації в умовах війни і навчань, власне, навичкам, які рятують життя і запобігають виникненню якихось проблем. Організатори намагалися донести до учасників тренінгу, що наразі існує сотні тисяч вибухових пристроїв будь-якої форми і розмірів. Проте для того, щоб убезпечити себе, є кілька простих правил. У жодному разі не варто торкатися предмета, пересувати його або робити будь-які інші дії. Також не можна користуватися біля підозрілих предметів джерелами відкритого вогню і бажано відразу відійти від них якомога далі та повідомити про знахідку правоохоронні органи. Основне, те, на що акцентована увага, це для цивільних, навіть можна сказати, трішки налякати, щоб люди розслаблено себе не вели в умовах того, що навкруги може бути сотні тисяч вибухових пристроїв, щоб люди знали, як себе вести там в потенційно замінованій місцевості, куди доповідати, як евакуюватись, як відходити, яку небезпеку то чи інший боєприпас може нести. За словами лектора, розмінуванням, знешкодженням та знищенням вибухівки займаються тільки фахівці-сапери. І задача людей за можливості – організувати охорону на безпечній відстані не менше 100 метрів. Я вважаю, що в наш час кожен громадянин має знати, що робити у випадку, коли побачить міни, у випадку різних обстрілів, коли буде як ситуація, коли пов'язана з різними вибухонебезпечними предметами, снарядами і так далі, що потрібно робити в таких ситуаціях. І я не знаю, що зі мною станеться далі, але мені буде корисна така інформація. Фахівці наголошують, що небезпечні знахідки можуть бути у найнесподіваніших місцях. Головне – не панікувати. Це допоможе запобігти жертвам і дасть можливість спецслужбам діяти ефективно. Також не варто заходити у райони, позначені знаком мінної безпеки. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».